Мистецькі вихідні. На Коломийщині провели грандіозний арт-фестиваль «Трикутник». Це дійство відбувається у селі Воскресінці на іншому березі річки Прут. Започаткували фестиваль 4 роки тому група молодих ініціативних коломиян. З кожним роком фестиваль набуває все більшої популярності та масштабів. Дійство відвідали і наші журналісти. Далі матеріал Надії Неплюхіної. Фестиваль «Трикутник» уже став традиційним мистецьким дійством на Коломийщині. Спочатку його організовували у ніч на Івана Купала. На першому фестивалі було кілька сотень людей, і тут був представлений лише музичний концерт власними силами коломийських музикантів. Проте з кожним роком на фестивалі з'являлись усе нові види мистецтва – живопис, поезія та різні види рукоділля. Цього року ми дивуємо більше літературою, кіно та кінопоказами, оскільки минулого року ми все ще дещо пробували, як, наприклад, коломийські жителі місцеві сприймають літературу, оскільки такого практично в Коломийщині не було. От. І цього року ми вирішили створити вже там рівноцінну таку комплексну літературну сцену, яка буквально зараз відбувається, так, і все це завершуватиметься театральними виступами, вночі будуть кінопокази. Оце ті родзинки цьогорічного фестивалю, які от варто відвідати. Ми сподіваємося на те, що фестиваль залишить такий атмосферний присмак, адже все ж таки природа творює таку своєрідну атмосферу, приємну, і хочемо, аби справді всі відпочили сьогодні. Родзинкою фестивалю у нас є власне кількість локацій. От, у нас досить насичений арт-майданчик, от зараз працює літературна сцена, трішки згодом буде працювати велика сцена. От, тож це не є таким форматним фестивалем, як інші. Зазвичай фестивалі не спеціалізуються на чомусь одному, так виключно, або поєднують там 2-3 речі. Ось ми, це такий експеримент, от, я думаю, що він вдався. Об'єднати усіх творчих людей на одній території, власне, трикутній, познайомитися з новими талантами, побачити щось нове для себе, чогось навчитися нового. У нас безперервно функціонують майстер-класи, дитячий майданчик функціонував. От, так що досить було цікаво. Також на трикутнику було декілька майстер-класів. Тут кожен міг знайти для себе щось особливе. Цікавинка – острівок східної культури, де можна було познайомитися з культурою країн Сходу, їхньою релігією і традиціями. В цьому стані дійсно ми в трикутнику знаходимося. Ми знаходимося на місці, яке називається трикутник. Це святе місце. Треба праву руку підняти над головою і прислухатися до цього енергетичного балансу, який сформовує інформаційне поле землі та інформаційне поле небесного простору. Йдуть мурашки по шкірі. Я дуже така чутлива людина до таких речей, тому дуже цікаво насправді. Наша задача – навчити бажаючих прийти до відповідного енергетичного балансу з допомогою рук, з допомогою тімінної частини голови. Це означає, що наше серце, яке містить дух, починає відчувати вібрування тої божественної сили, яка в маленької дитини ще з утроби матері відштовхує якби прохолодою та відлуння любові. Не менш яскравою і насиченою була і літературна частина фестивалю. На сцені свої твори читали талановиті люди. Я нічого не обіцяла, я лише зламала олівця руками. Аби на хвилину розбити безодню поміж містами, аби повсякденно проклясти пам'ять, заховану між фотографіями, що між іншим відкашлює ноти поміж кастрюлями і парафіями. Потрібні вони і для творчої молоді, так, яка має платформу, щоб виразити себе, і потрібно для взагалі для молоді, аби консолідуватися, аби генерувати нові ідеї, нові візії, це дуже важливо. Гості фестивалю вражені гарною організацією та різноманіттям заходів, майданчиків і сцен. Кажуть, це цікаво і пізнавально. Нам подобається, але я думаю, що ще все попереду, тому що тільки літературна сцена, ще буде концерт, а дітки вже зліпили, зробили різні речі на дитячому майданчику. Сама ідея дуже гарна, тому що Коломий взагалі гарне місто, і в нас рідко щось таке проходить, але це якраз почало, це арт-візія почалася, і це фестиваль. Ну, взагалі багато людей з різних міст приїжджає, трошки дізнається про наше місто. І ну, взагалі мені здається, що це дуже класно. Враження дуже чудове. Все круто. Удивительне і пространство, яке дійсно і поезія, і вот этот вот поетический абсолютно вид, который существует сейчас. Все дуже гармонічно, дуже хорошо, чудесно. І організатори молодці просто. Ми перший раз, ну, я перший раз. Вот, у нас
Житомир. Короче, просто у меня был курс собрались, приехали, да, слышали о вас, пригласили. Почуваюсь просто неймовірно і вважаю, що ось такі заходи, от як трикутник, по-перше, мають право на існування, по-друге, ну просто повинні, must have, і просто без жодних обмежень. А впродовж двох фестивальних днів публіку тішили не лише віршами та різними майстер-класами, а й запальними виступами музичних гуртів. Це були здебільшого гості. Вони приїхали на фестиваль з усіх куточків України – Києва, Чернівців, Харкова, Львова, Івано-Франківська. Виступали на сцені і коломияни. Ми тут з другого концерту виступаємо абсолютно на волонтерських засадах і за культуру, розвиток, те, що не вдалося, можливо, нам в свій час. Зараз молоді підхопили, зараз це все розвиває дуже добре, і ми тільки раді це все їм допомогти, підтримати, виступити. Олексій, соліст чернівецького гурту «Монополія», хлопець уже не перший раз у Коломиї, давали сольні концерти та були учасниками фестивалю «Артвізій». Олексій каже, незважаючи на те, що Чернівці – більше місто, проте там немає багато мистецьких заходів. Фестивалі потрібні для молодих музикантів, щоб знайти свого слухача. І зараз фестивалі дуже популярні в Україні, вони розвиваються, так можу сказати, з цими мильними кроками. І для цього це дуже добре. І молодим гуртам легко, скажімо, знайти свого слухача, засвітитися, десь зіграти свій матеріал. Причому дуже багато якісних фестивалів започатковуються і розвиваються. Найбільше драйву та задоволення люди отримали від виступів цьогорічних хедлайнерів фестивалю гуртів «Вів'єн Морт», «Без обмежень», «Маут», «Оркестр Че», «Вася Клаб» і «Олег Універсал». Річ новинкою фестивалю став нічний кінопоказ «Тут просто неба», демонстрували кінороботи молодих українських режисерів. Сучасна музика, література та кіно, майстер-класи та схід сонця над Коломиєю. Арт-фестиваль «Трикутник» залишає неймовірні враження та спогади.